официальные власти Киева призываем к благоразумию и отмене ранее отданных указаний, которые обязывали боевиков пожертвовать собой и стать в кавычках «мучениками Мариуполя». Кроме того, настаиваем на официальном письменном ответе украинской стороны до 5 утра завтра, то есть 21 марта, на все перечисленные чисто гуманные предложения Российской Федерации. Не спонсоруйте, будь ласка, військову машину цієї країни, Росії. Жодного євро для окупантів. Закрийте для них всі ваші порти. Не постачайте товари. Відмовляйтесь від російських енергоресурсів. Тисніть, щоб Росія пішла з України. І я вірю, я знаю, що мир можливий, але ви маєте діяти, щоб до миру прийти. Good morning. Russia is really doing a lot of war crimes. That's the word. We have to say that. What's happening in Mariupol is a massive war crime, destroying everything, bombarding and killing everybody in an indiscriminated manner. This is something awful. We have to condemn in the stronger terms. This is a war crime, a massive war crime, what's happening in Mariupol. The city will be completely destroyed and people will be, are dying. We will continue working and supporting Ukraine with all our resources.